У Патріаршому соборі Воскресіння Христового освятили барельєф архистратига Михаїла. Його привезли до Києва як молитовний дар італійського народу та символ боротьби добра проти зла. Чин освячення звершив єпископ-помічник Київської архієпархії владика Йосиф Мілян у співслужінні архієпископа і митрополита архидієцезії Таранто монсіньора Філіппо Санторо. Участь у події також взяли президент Національної федерації італійських медично-наукових товариств Лоретто Джезугальдо, а також почесний президент культурної асоціації «Острів, якого немає» Франко Джуліано. Українці живучі і живучі завдяки солідарності і допомоги Європи і цілого світу. І ця допомога сьогодні в духовний спосіб знову засвідчується нам через єпископа Старанто, очевидно, скульптора і художника, який виготовив архістратига, як той, який обороняє світ, Україну, Київ від бомб, від заглади агресора. Створив барельєф пластик Косімо Джуліано. На ньому архангел Михаїл мечем розчавлює голову змія, символ зла і війни. Архангел вказує, що мир повинен бути справедливим, таким, що захищає права людей. По ліву руку архістратига зображені жінки, символ продовження життя. Правий бік барельєфу відображає чистилище й душі, що за допомогою архангела звільняються. Per questo noi siamo venuti per portare un segno, un simbolo di vicinanza, perché partecipiamo alla sofferenza, al dolore di tutti, voi in particolare, e questo è un simbolo di pace e un simbolo di speranza, un simbolo che la vita possa trionfare sulla morte come nostro Signore ha fatto con la resurrezione e che al più presto si possa realizzare una pace giusta. Vedete che San Michele Arcangelo ha la bilancia è il segno della giustizia. La pace deve essere una pace giusta nel rispetto della vita dei popoli. Під час передачі та освячення барельєфу був присутній надзвичайний і повноважний посол Італії в Україні П'єр Франческо Дзадзо. За його словами, сьогодні Італія прихистила 170 тисяч мігрантів з України. E tra l'altro oggi lo sapete si sta svolgendo, è appena terminato, io ho partecipato online la conferenza sulla ricostruzione economica, poiché l'Italia vuole aiutare anche l'Ucraina nel difficile compito della ricostruzione della sua economia. E vorrei terminare anche sottolineando che particolarmente apprezzato un dono di un bassorilievo, un bel bassorilievo, poiché lo sappiamo tutti, la bellezza eleva, porta la spiritualità, unisce, non divide.